Привіт! Мене звати Фахрудін Чарафмал, а це Вести Globalize. Зараз розповім про те, чим жив цей нестабільний світ упродовж тижня. Як завжди, цікавого було чимало. Звісно, про Афганістан. Уйгурів, яких пресують уже й в Дубаї, а ще дивне запитання, але чому люди цілуються? Поїхали! Таліби увійшли до Кабулу, уряд Афганістану готується до мирної передачі влади. Президент Афганістану Ашраф Гані покинув країну. Талібан взяв під контроль Афганістан. Що сталося в країні за кілька днів? Талібан взяв під контроль весь Афганістан. Як розвиватиметься ситуація в країні? Тема Афганістану – основна уже упродовж тижня. За цей час ми побачили, як евакуйовують американських дипломатів. Фото гвинтокрила «Чінук» біля посольства порівнювали з аналогічним знімком 76-го року, коли американців вивозили із Сайгону. Дивилися, як люди падають із шасі літака, намагаючись врятуватися від режиму талібів. Спостерігали, як в країні уже вирує справжній хаос. Словом, бачили достатньо, аби зрозуміти, що не солодко буде усім. І схоже, особливо жінкам. 18 приголомшливих портретів жінок у Кабулі. Ця стаття на BuzzFeed News з'явилася ще у 2019 році, коли попередній президент США Дональд Трамп говорив про виведення військових із Афганістану. Своє рішення він аргументував тим, що армію виводять, бо війна закінчилася і нарешті в країні запанує мир. Уже тоді в Кабулі заговорили про ймовірне захоплення влади талібами і майбутні утиски та приниження жіночої статі. Журналісти видання зібрали коментарі 18 впливових в Афганістані жінок. Серед них – жодної, яка би не боялася за власне майбутнє. Упродовж останніх 40 років жінки завжди були на межі втрати. Матері, які втратили синів, чоловіків і братів, поліцейських, які зазнали мученицької смерті, суддів, які мали залишитися вдома. Я хвилююся, що жінки знову програють, якщо ціною миру повернути талібів до влади. Можливо, більшість із вас думала, що права жінок в Афганістані обмежувалися і до приходу терористів до влади. Якщо так, то доведу протилежне. Вони мали рівні права на роботу, освіту, віросповідання, стиль одягу і так далі. За даними Amnesty International, станом на 2017 рік 5% жінок відвідували вищі навчальні заклади, 22% мали роботу, 20% були держслужбовцями, 27% – представниками влади і близько 1000 вели власний бізнес. Це багато, враховуючи, що з 38-мільйонного населення менше половини громадян вміють читати і писати. Якщо точно, то за даними ЮНЕСКО – 43%. Тепер же країна ризикує повернутися до такого життя, як колись у 90-х, коли заміж видають в 12. Без чоловіка на вулицю вийти не можна. Із повноцінних прав не освіта чи робота, а лише кухня, коли жінка рівноцінна розмінній валюті. Коли у 2014-му я вперше зробила крок для заохочення жінок до катання на велосипедах, у мене були надії. Моїм єдиним бажанням було побачити дівчат, які вільно катаються на велосипедах до школи, на ринок чи на роботу. Після повернення талібів у мене інколи виникає питання, чи зможуть жінки банально вільно ходити по вулицях, не кажучи уже про їзду на велосипедах чи за кермом автівок. Відповідь – ні. Таліби проти будь-яких активностей жінки, навіть проти мейкапу. Обличчя і тіло мають бути закриті. 15 серпня, коли таліби були лише на підході до столиці, журналістка CNN Кларіса Уорд вела свій репортаж у звичному одязі. Уже наступного дня вийшла в ефір у хіджабі на фоні таліби, які викрикували «Смерть Америці». Люди не говорять, намагаються мовчати, але тут все очевидно і зрозуміло. Коли ви поглянете на відео з аеропорту, то можете уявити, наскільки тут усе погано. Це і є та темна сторона медалі, страшна правда, яка чекає на афганців у цьому новому світі. У вівторок, 17 серпня, спікер талібів Забіхула Муджахед дав прес-конференцію, на яку пустили не лише місцевих журналістів, а й іноземних. І зі всіх питань, які там лунали, одне звучало найчастіше – що буде з жінками? Забіхула особливо в деталі не вдавався, відповів лише, що їхні свободи збережуть в рамках ісламу. Наскільки широкі ці рамки – невідомо, однак він закликав жінок не боятися ходити на роботу, на навчання. Навіть додав, що не обов'язково носити хіджаб. Єдине, від чого у питаннях одягу точно не вдасться відмовитися – це від хустини, яка прикриває обличчя. Його вимагають закони шаріату. В іншому обіцяють нікого ні в чому не змушувати і не обмежувати. Хоча це все відносно. І правила у кожному районі різні.
Більш показовим є нещодавнє повідомлення сільських та міських районів про те, що журналісткам наказали йти додому. А жінки в офісах сказали, що їхня робота тепер переходитиме до чоловіків. Обмеження залежать від регіону. Завжди говорили, що правила в Кабулі та інших більш відкритих містах можуть бути дещо іншими. Наприклад, у середині липня в провінції Фанджаб на півночі країни таліби прикладами автоматів забили до смерті жінку. Вона не змогла приготувати їсти для 15 членів угрупування. Намагалася сказати їм, що родина бідна, ні грошей, ні їжі немає. Коли бойовики розправилися з нею, закинули в кімнату гранату і пішли геть. Четверо дітей залишилися без матері і без даху над головою. Повернемося до спікера Забіхули Моджахеда. Він оголосив амністію усім політикам і закликав усіх держслужбовців повернутися до виконання своїх обов'язків. Це ж саме стосується лікарів, вчителів і військових. Пообіцяв, що нікого чіпати не будуть. Жінок попросив повертатися на роботи, адже талібам зараз потрібно, цитую, «розумні люди, які можуть підтримувати країну на плаву». Самостійно вони цього зробити не можуть. Чому? Бо управлінці з них приблизно ось такі. Вони вміють після захоплення країни кататися на машинках, атракціонах і стрибати на батуті, а ну ще різати голови і впроваджувати жорсткі релігійні закони. Такі поняття, як управління державою та ще й такою великою, їм невідомі. Разом з тим вони заявили, що не провокуватимуть ні внутрішніх конфліктів, щоб заручитися підтримкою людей, ні зовнішніх, щоб не накликати проблем від міжнародної спільноти. Словом, відкриті до діалогу. Старі таліби уже не сиділися у горах, тепер їм хочеться посидіти у кабінетах. Їм потрібна політика, яка допоможе отримати міжнародне визнання. І навіть не від США чи Європи, а хоча б від арабських країн. Для цього потрібно стабільність, простір для інвестицій, офіційні структури, з якими можна вести перемовини. За таким же принципом живе Іран. Там є президент і уряд, які ухвалюють закони. Однак над всіма ними режим аятол. Теократів, які правлять релігійним балом країни. І саме аятоли ухвалюють найважливіші політичні рішення. Та попри усі заяви Забіхули, що ніякого насильства не буде, причин для побоювань чимало. Під час першого правління талібів в Афганістані з 96 по 2002 рік про якісь свободи говорити не доводиться. І мова не лише про жінок, а й про чоловіків також. Суворі закони обмежували всіх і все. І у них був спеціальний підрозділ, який стежив за виконанням правил. Назва йому «Амрі Біл Маров», що в буквальному перекладі «примус до добра». Сьогоднішній страх афганців, який змушував чіплятися за літаки, викликаний саме цим органом. В «Амрі Біл Маров» діяло правило двох ударів. Перший – попередження, другий – побиття або страта. Попередження можна було отримати за непослух, бійку і навіть за відсутність бороди. За правління талібів волосся на обличчі було обов'язковим атрибутом кожного чоловіка. Вважайте це своєрідним хіджабом для жінок. Так от, за словами Забіхули, таліби і надалі стежитимуть за виконанням усіх соціальних норм. Вкрав – будеш покараний. Відрубають руку чи кисть руки. Продавав наркотики – страта. Напав на когось – аналогічно. Однак пообіцяв, що цього разу не каратимуть жінок за відсутність хіджабу, походи на роботу чи за відвідування навчальних закладів. Та обіцянок людям замало. Пам'ять про терор залишилася і, схоже, усі, хто мають змогу, намагаються покинути країну. До слова, в Афганістані залишилися небайдужі іноземці, які допомагають афганцям утекти. Посол Великобританії досі перебуває в Афганістані та особисто видає візи афганцям, щоб вони могли покинути країну. Звати його Лорі Брістоу, а видачу віз він проводить в аеропорту Кабула. Брістоу – єдиний, хто залишився в країні після евакуації британських дипломатів. Нагадаю, що своїх представників вивезли усі, крім Китаю, Росії та Пакистану. На Росії, до речі, таліби визнані терористичною організацією. Забороненою. Але попри це росіяни, зокрема, радо йдуть на переговори із ними. Детальніше про цей російсько-талібанський абсурд розповість Юра Гаврищак. І відразу до діла. Талібан дійсно на Росії визнаний організацією терористичною і забороненою, що прописано ледь не у кожній другій новині федеральних та інших ЗМІ при згадці талібів. І попри це офіційна Москва протягом останніх 7 років постійно тримала із талібами тісний контакт, про що неодноразово заявляли самі представники МЗС. Пояснюючи, нестабільна ситуація в регіоні може вплинути на союзні держави і безпосередньо на Росію. Востаннє делегацію талібів приймали на початку липня у Москві. В принципі, порушуючи будь-які міжнародні норми. І тоді Лавров називав їх, цитую, «вполне вміняємими людьми», які обіцяють боротися проти іділівців. А тепер безпосередньо до самої заборони. Вивести умовно з-під терористичної статті талібів, які під час Другої Чеченської допомагали Масхадову не лише зброєю, але й мільйонами доларів, банально не можуть. Принаймні так свою позицію пояснюють самі росіяни.
Для початку табору терористів із талібів повинна зняти Радбез ООН. Спочатку всі члени Радбезу повинні переконатися в тому, що нова влада готова поводитися умовно, як ми говоримо, цивілізовано. Ось коли така точка зору стане загальною для всіх, тоді процедура почнеться. Тільки спочатку резолюція Ради безпеки, яка прийме таке рішення, а далі вже технічний момент. Так от, Радбез ООН ніби й напряму терористами талібів ніколи і не називала. Але в резолюції 99-го чітко прописані звинувачення. Талібан продолжает предоставлять безопасное убежище для Усамы бен Ладена и позволяет ему и другим его сообщникам руководить сетью лагерей по подготовке террористов с контролируемой движением Талибан территории и использовать Афганистан в качестве базы для организации международных террористических операций. До речі, саме після цієї резолюції на талібів посипалися різноманітні санкції. А тепер усім доведеться вести перемовини із ними, а це прецедент, ну які перемовини з туристами. Про те, що росіяни знали про наміри талібів заграбастити собі країну, читалося навіть під час заяв Сергія Шойгу. Ось цитата міністра оборони, яка прозвучала 10 серпня, за 5 днів до взяття Кабулу. Министр обороны РФ Сергей Шойгу сообщил 10 августа, что Талибан контролирует границу с Узбекистаном и Таджикистаном, но обещал не атаковать соседние страны. Его лидеры говорят о том, что мы не будем предпринимать никаких попыток деструктивных по пресечению границы, по атакам на сопредельные территории. Параллельно о той самий час росіяни відтягували рішення про постачання тодішній владі Афганістану вертольотів Мі-35. Тепер зрозуміло чому. Який сенс допомагати тим, хто вже завтра тікатиме з країни? А загалом, щоб усвідомити, що відбуватиметься у світі, інколи варто серйозно сприймати крики рупора Владіміра Вольфовича, якому нерідко дозволено озвучувати те, що не можуть сказати президенти, прем'єри чи голови МЗС. У 2000 году ЛДПР говорить: «Признать правительство талібов». Ви його признаєте. І весь світ признає з опозданням на 15 років. До речі, про готовність прийняти у себе афганських громадян оголосили десятки країн – Албанія, Північна Македонія. А у Великій Британії взагалі заявили, що приймуть 20 тисяч людей – 5 тисяч цьогоріч, решта упродовж наступних кількох років. На гуманітарну кризу, яка настала в країні, уже відреагували і в ООН. Там усе як завжди. Цитую, члени Ради безпеки ООН закликають до негайного припинення усіх бойових дій і формування нового уряду шляхом інклюзивних переговорів. Планують також почати гуманітарну допомогу і просять жодній зі сторін не заважати в організації цього питання. А враховуючи, що представники ООН ще досі в країні і мають там свої офіси, цілі й неушкоджені, сподіваються на успіх. Я з полегшенням повідомляю, що до цього часу до нашого персоналу та установ переважно ставилися з повагою. Нагадаю, що США разом із союзниками ввели своїх військових в Афганістан у 2001-му в рамках операції «Нескорена свобода». Це була відповідь на атаки 11 вересня 2001-го, що забрали майже 3 тисячі життів. Тодішній президент Джордж Буш головним аргументом введення війська назвав викорінення Аль-Каїди, членом якої б більше ніколи не використовували Афганістан як місце для перебування та тренувань. За 20 років дислокації американських військ змінилося багато чого. Афганці отримали багато свобод, змінився не один президент. А от процес виведення військових започаткував ще Обама у 2009 році. А саму ідею за президентство першого темношкірого президента США оркестрував саме Джо Байден. Тоді він був віце-президентом в офісі Обами. Який у 2021 році, вивівши військових з країни, сказав наступне. Американські війська не можуть і не мають воювати та помирати на війні, у якій афганські сили не хочуть боронити себе. Я 46-й президент США, і на мені все закінчиться. За 20 років я чудово зрозумів, що відповідний момент для виведення американських сил із Афганістану ніколи не настане. Державотворення ніколи не було місією США у Афганістані. Але й місії викорінити тероризм Штати теж не виконали. І якби Джозеф Байден не намагався говорити про державотворення чи допомогу країні, афганська кампанія в історії США називається «Invasion in Afghanistan», тобто вторгнення, а не порятунок чи допомога. Це велика різниця. Адже коли спецслужби починають якусь операцію, її називають або кодовими словами, або абревіатурами, або ж прямим призначенням. Після 20 років, витрачених мільярдів із федерального бюджету, варто думати, як всю цю ситуацію можна розгребти. І схоже, дехто вже придумав план. Біткоінери вважають, що кризу в Афганістані можна було б попередити за допомогою біткоїнів.
Заговорили про це з однієї причини. Коли таліби почали захоплення Кабулу, люди кинулися знімати гроші із банківських рахунків і залишилися із порожніми кишенями. Банки позакривалися. Хоча тепер вони працюють, таліби закликали усіх відновити роботу. Банки у тому числі. А якби в людей були біткоїни, якими кожен може розпоряджатися як хоче, знімати, пересилати, поповнювати запаси, то перевороту не сталося би. Принаймні, у цьому переконані адепти криптовалюти. Жоден розумний уряд не витратив би явно оподатковувані долари на війну, яка коштувала стільки і тривала так довго. Єдина причина, чому США могли б це зробити, щоб привілеювати становище долара як глобальної резервної валюти, що дозволяло приховувати оподаткування всього світу через інфляцію. За 20 років війни Штати, так і не досягнувши поставленої мети, втратили просто шалену кількість грошей. Якщо вірити журналу Forbes, то... Сполучені Штати витратили більше 2 трильйонів доларів на війну в Афганістані. Це по 300 мільйонів щодня упродовж 20 років. Або ж по 50 тисяч кожній людині, яких є 40 мільйонів. Грубо кажучи, Вашингтон витратив більше на стримування талібів, ніж статки Джефа Безоса, Ілона Маска, Біла Гейтса та 30 найбагатших мільярдерів Америки разом узятих. На Vice News пишуть, якби в Афганістані крутився біткоін, а не долар, то Штати не могли би друкувати більше валюти, ніж можуть підкріпити базовими активами. Тому вони йдуть на фінансування воєн. З біткоїном такі фокуси не проскочать, адже його кількість обмежена. А от друк валюти – це вже давно перевірений метод, який використовували чимало правителів. Це стара стратегія під назвою «пониження». Її ще у 16 столітті практикував англійський король Генріх VIII, щоб допомогти фінансувати війни з Францією та Шотландією. Король замінив вміст дорогоцінних металів, таких монет як золото, більш дешевими металами, такими як мідь, скоротивши витрати на виробництво валюти за рахунок платників податків. Римський імператор Нерон використовував подібну хитрість, скорочуючи вміст срібла у валюті. За деякими оцінками – пониження призвело до щорічної інфляції у приблизно 1000% на одному із моментів у римській історії. Біткоін, ймовірно, є останнім, про що зараз думають багато людей в Афганістані. Журналісти BBC поспілкувалися із місцевими таксистами. Один із них розповів, що упродовж дня заробляє 900 афганів. Це 11 доларів. З приходом талібів цифра скоротилася до 150 афганів. Менше 2 зелених. А тепер назад до біткоїнів. На секундочку нагадаю, що один сьогодні коштує в районі 40-45 тисяч доларів. Але існує інший спосіб взяти під контроль ситуацію з талібами. Провінція Панджшер відмовилася підкорятися новому терористичному режиму. Таке вже було у 80-х, коли тамтешній польовий командир Ахмад Шах Масуд не здав провінцію совєтам. А в 90-х успішно протистояв талібам. У 2001-му чоловіка ліквідували терористи-смертники. Сьогодні ж талібам протистоїть його син – 32-річний Ахмад Масуд. Він навчався у Кінгс-коледжі Лондонського університету, де вивчав політологію та військову справу. Прагне децентралізувати Афганістан за швейцарським зразком. Словом, чоловік амбітний і уже закликає політиків, а особливо військових, об'єднатися для спільної боротьби. Питання уйгурів та Китаю в глобалайзах піднімалося уже не вперше. Згадували про в'язниці, і про бойкоти, і про умови проживання представників цієї етнічної групи. І завжди розповідали вам про в'язниці в районі китайського Сіньцзяню. Та як виявилося, терор проти цього народу набув міжнародних масштабів. Затримана каже, що Китай має таємну в'язницю в Дубаї, де утримує уйгурів. 26-річна Ву Хуан розповіла журналістам Associated Press, що її викрали з готелю в Дубаї і привезли до таємної в'язниці, де розпитували про нареченого, якого підозрюють у держзраді. А зрада у тому, що Ван Цзінью в соцмережах постив повідомлення, де критикував китайські ЗМІ за неправдиві новини про протести у Гонконгу 2019 року. Допитуючи її, китайські спеці сподівалися, що жінка здасть нареченого. Що головне, ні вона, ні її обранець не є уйгурами. Але привезли Хуан до в'язниці, де вона перебувала разом із мусульманською етнічною меншиною. Повідомляє, що були катування, допити і погрози. Більше того, звинувачує Дубаї у співпраці з китайськими спецслужбами. Нібито ОАЕ допомагають утримувати, шукати і екстрадувати китайських інакодумців, опозиціонерів та уйгурів до Пекіну, де на них чекатиме покарання. Associated Press не змогли самостійно підтвердити або спростувати слова Ву, як і знайти точну локацію таємної в'язниці. Однак журналісти бачили та чули підтверджуючі докази, включно зі штампами у паспорті жінки, запис телефону, на якому китайська посадова особа ставила їй запитання та текстові повідомлення. Жінка вона надсилала з в'язниці.
Такі в'язниці, в принципі, важко ідентифікувати, бо на відміну від концентраційних таборів у Сіньцзяні, ці супутники засікти не у змозі. Справа у тім, що такі заклади утримання облаштовують у готельних номерах, на віллах або приватних будинках. Правозахисники кажуть, що через такі таємні установи із 97 по 2007 рік пройшли 89 уйгурів з 9 країн. До сьогодні кількість в країнах зросла до 20, а в людях – до 1327. І це лише ті, про кого відомо точно, кого вдалося ідентифікувати. Тому не лише Дубаї працюють з китайцями у плані вилову невигідних режиму. Дубай має історію як місце, де уйгурів допитують, а потім депортують до Китаю. Активісти стверджують, що саме місто було пов'язане із таємними допитами за участю інших країн. Адвокати кажуть, що спілкувалися з десятком людей, які повідомляли, що їх утримували на вілах в ОАЕ. Там були громадяни Канади, Індії, Йорданії, але не Китаю. А от 26-річна жінка розповідає, у Дубаї її привезли на віллу, де кілька кімнат переобладнали в камери. Там тримали уйгурів. Точно підтвердити цю інформацію складно, але за словами Ву Хуан, вона зробила такий висновок, спираючись на зовнішність та акцент в'язнів. Так от, після допитів, які включали постійні погрози, підписи безлічі документів та катування світлом, яке не вимикалося упродовж кількох днів, її відпустили, оскільки винна не вона, а її наречений. Жінка відвідала чимало країн. 11 червня була навіть в Україні, звідки поїхала до Нідерландів просити притулку. До слова, у Дубаї вже відреагували на такі заявочки, запевнили, що усі слова жінки – абсурд. І тамтешні правоохоронці ніколи не співпрацювали з китайськими спецслужбами. Ну і на цьому тероризм, насильство, катування і обмеження прав варто було би закінчити. Перейдемо до приємніших новин із BBC Future. Причина, чому люди почали цілуватися. Існує дві теорії, чому люди почали цілуватися. Перша говорить про те, що люди ще з дитинства мають вроджену симпатію до дотиків губами. Можливо, це пов'язано із грудним вигодовуванням дітей, тому рефлекс уже вроджений у кожної дитини. Інша теорія – колись люди передавали їжу своїм дітям через пережовування, і, доторкаючись губи в губи, немовлята отримували їжу. Варіант цілком імовірний, враховуючи, що наші найближчі предки, шимпанзе, передають відприскам їжу саме таким способом. Менше половини із 168 культур усього світу цілуються в губи. Професор антропології Університету Невади в Лас-Вегасі Вільям Янковяк виявив, що лише 46% використовують поцілунок губи в губи у романтичному сенсі. Тут виключається такий аспект, як поцілунки батьків та дітей. Є гомосапіенс, які взагалі не цілуються. Для них це бридко. Так, наприклад, вважають у племені Мехінаку в Бразилії. Замість цього вони обіймаються. Є інші, не менш цікаві приклади, як замінити поцілунок. На островах Тробріан біля східного узбережжя Папуа-Нової Гвінеї закохані цілуються, сидячи віч-навіч. Вони гризуть один одному вії. Багатьом із нас це сьогодні не схоже на вершину романтики, але для них це норма. Що важливо, поцілунки губи у губи та інші види поцілунків – це спосіб обміну близькістю, передачі інтимної інформації один одному. Італійці та мусульмани, наприклад, цілують один одного у щоки при зустрічі. Так вони вітаються. Загалом дослідники вважають, що звичка цілуватися могла перейти до нас від тварин. І це при тому, що більшість ссавців не цілуються взагалі. Точніше, таких одиниці. Наприклад, так роблять шимпанзе. Зазвичай цей процес у них відбувається після якогось конфлікту. І цілуються частіше самці. Для них це спосіб примирення. Є й інші мавпи – бонобо. Конфлікти вони залагоджують аналогічно – поцілунками. Кабани, хом'яки і миші користуються запахами. Вони виділяють феромони, які виконують у них ту ж функцію, що й поцілунок, як каталізатор до наступного етапу – спарювання. У більшості представників тваринного світу нюх – це спосіб зблизитися чи познайомитися із кимось. В людини нюх просто жахливий. Ми не можемо визначити, подобається нам людина по запаху чи ні на великих дистанціях. Тому для нас поцілунок – це ще й спроба вловити аромат один одного. Одна з причин, чому ми, можливо, змушені наблизитися до обличчя партнера – це понюхати його. Аромат може розкрити різноманітну корисну інформацію – дієту, наявність хвороби, настрій чи спорідненість. Багато тварин мають складніший нюх, ніж ми, тож їм не потрібно підходити до партнера впритул. У 95-му році з'явилося дослідження, в якому йдеться, що жінки, як і миші, віддають перевагу запахам тих чоловіків, які генетично від них відмінні. Гризуни, наприклад, таким чином визначають, чи народиться у них здорове потомство. Щодо людей, дослідження, чому саме так, поки нема.
Однак у 2013-му дослідник Рафаель Володарський виявив, що запах чоловічих феромонів відіграє велику роль у тому, чи привабливим буде партнер для жінки. А визначається ця привабливість далеко не завдяки поцілунку. Достатньо просто підійти до людини близько. Та й загалом задумайтеся, що з поцілунком ви обмінюєтеся більше ніж 80 мільйонами бактерій. Далеко не всі із них хороші, скажімо так. До речі, 3,5 тисячі років тому в індуїстських текстах ведичного санскрипту, де вперше і згадувався поцілунок, його описували як вдихання душі один одного. Тож на цій глибокій ноті ми і закінчимо. З вами був Фахрудін Шарафмал і Вести Глобалайз. Побачимось!